Вітаю вас! В ефірі програма «Круг новин. Підсумки року». Закінчився 2019 рік. Яким він був для нас? Яким залишився в нашій пам'яті? Яким його побачили журналісти нашої телекомпанії? Лише найцікавіші події та теми минулого року в цьому випуску. В студії Тетяна Захарян. Ще восени 2018 року в Малиновському суді Одеси розпочався розгляд справи, головним фігурантом якої виступав міський голова, а також його заступник, ряд чиновників, депутатів і представники приватних компаній, які брали участь в угоді з придбання міськрадою приміщень заводу «Краян». Продовжилося воно і в 2019 році. Одне із засідань суду ми покажемо в нашому випуску. Почалося воно зі скандалу. Ситуація в Малиновському суді загострилася до межі. Ми вже розповідали про те, як прихильники Труханова заважають ЗМІ та спостерігачам займатися своєю професійною діяльністю. Ось і 14 лютого процес не встиг розпочатися, як трапився скандал. Представникам преси буквально з боєм доводилося прориватися до заповітних лавок, які втім практично повністю були зайняті членами фан-клубу Труханова. Чому ви не порушуєте закон? Чому ви порушуєте закон? Ви порушуєте закон? Чому ці люди зайшли в журналістів? Чому ви цей чоловік? Ви пропустили спочатку цих людей, як компанію? Так. Ви сказали, ви сказали всі, що пропустили журналістів. От цей чоловік розповідає журналістів. Ви сказали, заходіть. Ви сказали, заходіть. Ви не сказали, заходіть. Сказали, заходите. Почему вы должны работать за место под солнцем в этом зале? Почему вы должны заниматься? Вы нарушаете. Зверніть увагу на поведінку молодого здоровання, який встиг підсидіти журналіста одного з одеських видань. Та й взагалі в даній ситуації прекрасно все. Від поведінки співробітників суду та поліції, які самоліквідувалися в даної ситуації, до тітоньок, що точно знають, кому в залі місце, а кому зі ЗМІ треба вийти геть. Засідання почалося зі звернення журналістів до суддів. Я от имени журналистов, которые здесь присутствуют, хотела бы сделать заявление о том, что хронически в этом зале нарушаются наши права в соответствии с частью 2 статьи 328 УПК Украины. Сегодня опять не было обеспечено возможность нам пройти в зал заседания. Мы вынуждены физически локтями и коленями пробиваться в этот зал. Мы не маленькие мальчики и девочки. Нам многим из нас уже больше 60 лет. Пожалуйста, обеспечьте право журналистов свободно проходить в зал заседаний в соответствии с законом и выполнять свои обязанности. Суддя Черевко, якому насправді вже неодноразово зверталися і спостерігачі, і журналісти, заявив, що перші два ряди по закону можуть займати родичі, преса або представники громадських організацій. Пріоритетне право на заняття місця під час судового розгляду мають близькі родичі або родичі обвинувачення, чи є зараз в залі судового засідання близькі родичі або родичі обвинувачених на перших двох лавках. Немає. Після зазначених осіб пріоритетним правом присутності в залі судового засідання є представники засобу інформації та громадських об'єднань. Я хотів додати, Михайло Штекер, Радіо Свобода. Питання не в тому, скільки нас, а в тому, що має бути пріоритетне право для працівників засобів масової інформації, згідно зі статтею. Ну, це ми намагаємося вирішити. Дякую за те, що ви будете це вирішувати. Справа в пріоритетному доступі до цих місць. Коли сьогодні ми заходили до цієї зали, ще до початку судового засідання працівниця суду дозволила поставити штативи для операторів, але більшість журналістів не мають штативів. І коли ми сьогодні заходили в залу, ми були змушені заходити разом з вільними слухачами або, мабуть, активістами громадських організацій та фізично битися за ті місця. Тому я просив би вас вирішити це питання. Ну, давайте я вас буду заводити в зал. Добре? Будемо вдячні. За 5 хвилин до початку судового засідання я буду спускатися. Ну, а що робити? Будемо вдячні, ваші люди просто не виконуються. У нас немає наших цвітів.
наш прес-секретарь є у вас. Є двоїсь поліція. Втім, не дивлячись ні на що, майже всі лави залишилися зайнятими представниками громадських організацій, широко відомих в узких колах мерії. Далі судовий процес продовжився. Що стосується речових доказів, прокурор САП Валентин Мусіяка заявив, що, на жаль, їм, тобто всієї державної машини звинувачення, так і не вдалося зняти захист з телефонів обвинувачених. Йдеться про айфони Труханова та депутата міськради Шкрябая. А тому і інформація, яка є в телефонах, залишилася для слідства недоступною. До цього часу технічні можливості Національного бюро не змогли, скажімо так, з їх використанням відкрити ці технічні засоби спілкування, комунікації і вивчити їх інформаційне наповнення. Тому я не заперечую стосовно передачі на відповідальне зберігання цих речей їх власникам. Після того, як обвинуваченим повернули мобільні телефони, почався допит свідків. З 7 викликаних прийшли тільки двоє. Один, вірніше, одна з них – оцінниця та колега обвинуваченої Богданової. Я знайома з Галією Богдановою. Галина Богданова, я її знаю більше 10 років. Прекрасний чоловік, прекрасний оцінщик. Просто хороший человек. Больше 10 лет. Это мой стажер. В цілому складалося враження, що свідок добре пам'ятає Богданову, але погано пам'ятає себе. Спочатку вона поскаржилася на легку дезорієнтацію в просторі. Как-то ви слева, справа, що-то. Давайте, я теж вас направлю. А потім свідок і зовсім забула номери телефонів власного чоловіка, повідомивши при цьому, що погано розуміє прокурора. Ви повідомили, що названі телефони принадлежать моєму мужу. Якщо вони у вас записані, наверняка це його. Так належать мужу, чоловіку чи не належать? Ну, навірно же. Ваша честь. Ви знаєте, я стільки лікарств випила, що це просто ужас. На просто жаху допит практично і припинився. І один, і другий свідки відмовилися давати свідчення. На цьому все і закінчилося. Наступне засідання суду відбудеться через 2 тижні, 25 лютого. 9 липня гучний процес у Малиновському районному суді, де на лаві підсудних опинилися мер Одеси Геннадій Труханов, його заступник Павло Вугельман, інші чиновники мерії та бізнесмени, закінчився виправдувальним вироком, з яким були категорично незгодні прокурори. Спеціалізована антикорупційна прокуратура заявила, що оскаржить виправдовувальний вирок. У січні 2019 року учасники громадської організації «СОС Одеса» зажадали відсторонити від посади і притягнути до кримінальної відповідальності Геннадія Труханова. Мета акції – привернути увагу центральної влади до критичної ситуації в Одесі, що досягла свого апогею. Акція почалася символічно. Учасники включили сирену, як сигнал лиха, запустили кілька різнокольорових сигнальних ракет і запалили фельдшваєри. В связи с тяжелой криминогенной и социально-политической обстановкой, которая сложилась в Одесском регионе в связи с деятельностью мэра-сепаратиста Геннадия Леонидовича Труханова, мы приняли решение о проведении всеукраинской акции протеста под названием «СОС Одесса». Мы требуем у украинской власти немедленно навести порядок в Одесском регионе и отстранить Геннадия Труханова от занимаемой им должности. Мы будем подавать и на президента Петра Алексеевича Порошенко, и на министра внутренних дел, и на генерального прокурора, главу СБУ и многих других. Поэтому обращение будет подано не в каком-то централизованном там месте, то есть это будет подано обращение в разных местах и разным образом. Одесити вже не раз зверталися до Києва з приводу діянь міської влади на чолові.
чулі з Геннадієм Трухановим. Там добре знаю, що відбувається, але до цього часу ніяких реальних заходів не вжито. Зараз ця ситуація дійсно становиться опасною для нас, для громади, тому що під шумок розбазарюються самі цінні землі, розбазарюються, несмотря на можливі последствия в виде техногенних катастроф, всі проекти, фактично, які реалізуються через мэрию, благодаря большинству, доверяя делам, они реализуются таким образом, что они не приносят громаде никаких дивидендов. Все деньги выводятся через офшорные счета и потом дерибанятся между собой. Так продовжуватися більше не може. У одеситів безліч претензій до місцевої влади в усіх напрямках діяльності або бездіяльності чиновників. Я вважаю, що правительство Труханова несе опасність, в першу чергу, будущого України в виде дітей. Тому що буквально в декабрі з лагеря «Вікторія» незаконно був снят арест. Уже через три дні ми побачили, як уничтожаються уліки по ділу, де не пройшло нормального розслідування. І вже на днях Будневич, это директор департамента образования, заявила, что с следующего сезона, то есть весной-летом, в лагере «Виктория» будут снова заселять детей. Есть благополучное распиливание зеленых зон, есть спорный проект отгрызания очередных 1,5 гектара парка на мемориале 411 батареи. Вот сегодня такая погода, 0, плюс 1, минус 1. І от ця от знаменита трухановська пліточка – це от такий великолепніший каток. Стан справ в Одесі хвилює не тільки самих одеситів. Така ж акція пройшла на Майдані Незалежності в Києві. Гасло привернути увагу до цього питання. Акція абсолютно мирна. Ми просто хочемо, щоб правоохоронні органи зайнялися своєю справою та нормально реагували на таку, я вважаю, недопустиму поведінку Труханова. Акцію проти Геннадія Труханова та його команди підтримали в Дніпрі, Харкові, Херсоні, Черкасах, Львові, Тернополі, Сумах, Рівному, Запоріжжі, Маріуполі, Кропивницькому, Полтаві, Конотопі, Краматорську, Чернівцях та Чернігові. Одесити чекають відповіді від Києва. У столиці повинні розуміти, що від реакції центральної влади на ситуацію в нашому місті залежить і результат голосування одеситів на президентських виборах. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг». У листопаді 2018 року стався напад на учасників мирної акції протесту через будівництво на Гагарінському плато. Група тітушек атакувала місцевих жителів і громадських активістів, що виступають проти масової безконтрольної забудови мікрорайону. Учасники безстрокової акції, жителі навколишніх будинків, відновили блокаду під'їзду до воріт будівельного майданчика. Їх підтримала міська організація партії «Національний корпус». Поліція намагалася звільнити доступ до будівництва. Скільки пану Головіну занесли грошей? Скільки Труханов занес грошей до поліції? Ви знаєте? Мені цікаво. Хтось поліції дали хоч частину грошей, які занесли до Головіна за це будівництво? Я також вопрос, ми по пенсіонарам вже не стоїмо. Та скоро ми там увидимся. Я бачу, а є факт. Тітушки найняті. Я не толкну, ну не надо, ну що послушати? Ти потім підходиш і починаєш говорити, давай тебе нормально. Ти зразу ну свої суші закладиш, я реально тебе не толкну. Що послушати? Це нормально, що вони викликали таких амбалів, ТОР, спецпідрозділ на жінок? Воздушно-капельним путем передається много. Ми бачимо, що місцеві мешканці вийшли для того, щоб... Мы сегодня приехали по просьбе местных жителей. Как вы знаете, они блокируют непосредственно стройку, которая принадлежит Галантернику и Труханову, компания «Будова». Вот. На них сегодня было совершено нападение со стороны представителей спецподразделу ТОР, вот, которые в том числе не одевали шевроны. Они привлекают на место регулировщиков, которые якобы регулируют движение, якобы. Вот. И что позволяет, вот этот механизм позволяет им убирать, так сказать, людей, вот, и привлекать их, по их мнению, к ответственности за, опять же таки, по их мнению, нарушение правопорядка. Поліція, як зазвичай, в подібних випадках заявляє про суворе виконання своїх обов'язків. Поліція? Так.
забезпечує охорону публічного порядку згідно закону України про Нацполіцію. На теперішній час поліція зараз прийде слідчі, буде приймати рішення і давати кваліфікацію діям обох сторін конфлікту. Як вона пояснюють сторони, вони не перекривають проїжджу частину, а лише в'їзд до забудови. Як поліція охороняє порядок, стало видно через кілька хвилин, коли забудовник на мирний протест відповів насильством. З території будівництва вибігла група тітушок в масках та з битами. Подальше ясно без коментарів. На цих кадрах чітко видно, як після нападу тітушки ховаються за забором будівництва. Представники національного корпусу прорвалися на територію, і тільки після цього поліція затримала частину правопорушників. Зараз ми знаходимося, частина наших ребят знаходиться в Приморском отделении полиции, потому что мы понимаем, что это тетушки относятся к галантернику, вот, и, соответственно, галантерник вряд ли захочет их так просто отдавать. Поэтому мы пытаемся проконтролировать, чтобы люди понесли ответственность за то, что они сделали. Акція протесту жителів Гагаринського плато на цьому, звичайно ж, не закінчиться. Питання в тому, якою буде позиція влади і правоохоронної системи. Олександр Виноградов, Денис Вітлаченко, телекомпанія «Круг». Рік тому міська влада в лапках порадувала одеситів впровадженням чергового важливого для всього міста проєкту «Гойдалки, які світяться», реалізація якого стала за рахунок так званого громадського бюджету і коштувала міській казні майже 5 мільйонів гривень. Не встигли згаснути вогники освітленого завдяки діодним лампочкам та грошам громадського бюджету ставку у парку Перемоги, як в Одесі всі ті ж люди знову звернулися до світлових шедеврів. Цього разу городян порадували установкою гойдалок, що світяться. 4 такі дощечки з вогниками встановлені, наприклад, на Грецькій площі. Сам проєкт виконаний в рамках проєкту Dreamland, який передбачає благоустрій різних міських територій чимось яскравим та світлим. Он новый для многих, и сейчас многие там с воодушевлением пишут об этом всем, он многий, для многих действительно новый, но мы-то этих товарищей наблюдаем уже больше года. И то, что все сейчас бросились об этом писать, я думаю, что еще пока рано это делать, потому что мы помним, как было со сказочным прудом, когда в бюджете проекта была полная билиберда, в тендерных документах была еще большая билиберда, а в итоге сделали вообще все иначе, и вообще проектно-сметная документация кардинально отличалась и от проекта, и от того, что предложила на тендере компания, которая это все реализовывала. То есть, что мы увидели? Видим здесь, когда мы получим на руки проектно-сметную документацию, договора на Парзора, они ни о чем вообще, кроме того, что цена динамичная. На динамичные качели динамичная цена, ну логично. Як казав один літературний герой, тудить його в качель. Ну, прямо дух захоплює. Дивишся на ці дощечки з лампочками, внутрішньо лікуєш. Як же необхідне місто були саме такі гойдалки? Але ж про естетичну сторону гойдалок пізніше. Хочеться поговорити про те, оскільки обійшлися громадському, тобто нашому бюджету, ці світлові чудеса. А це немало, небагато 5 мільйонів гривень. Причому, як припускають деякі одеські журналісти, родом сама гойдалка з країни-агресора Росії. Когда мы получим проектно-сметную документацию, я думаю, мы очень сильно удивимся еще раз. И, в общем-то, тут не кричать зрада, да, и не пустить, что из России, а что из Австралии, а что еще откуда. А собирать всю эту документацию и просто ее нести в правоохранительные органы, потому что, ну, здесь, ну, очевидно, что, ну, просто ни в какие ворота этот проект не лезет. Звідки гойдалки, звісно, це одне. А ось кому, так би мовити, належить авторство, та хто займається установкою – зовсім інше. Отже, автор ідеї встановлення світлових гойдалок – якась громадська організація, яка займається юридичними питаннями та, наприклад, виграла в мері конкурс на допомогу молоді на 33 тисячі гривень. А компанія-реалізатор, тобто та, яка зайнялася установкою цих гойдалок, і зовсім зазвичай займається медичним обладнанням, про що також розповіла журналіст Олена Кравченко. Фирма, которая это все реализовывала, перспективные медицинские технологии, к ней море вопросов. Почему медицинские технологии? Вообще, каким боком медицина к этим качелям, даже если они австралийские?
эта фирма что-то импортировала, но, судя по данным вот в ЮКонтроле, она что-то ввозила еще в 2010 году, непонятно откуда, какие-то генераторы. Почему вдруг они решили заказать у этой фирмы воплощение этого проекта, совершенно непонятно. Но как поскольку называется фирма? Перспективные медицинские технологии. Город Южный. Вот. Но слово «медицина», мелькнувшее, наводит на мысль о том, что еще не раз будут сотрудничать эти общественники с медициной, потому что они сидят очень давно и прочно в городском совете, как минимум с 2016 года. Они оттуда не вылезают, они участвуют во всем, в чем можно участвовать. И да, линия захиста общественной организации. И институт третьего возраста, и школьники, и колонии соблюдения прав заключенных. Они вписываются вот во все мафії, в которые возьмут. Як водиться, приклад нам призводить всякі розвинені західні країни, де теж встановлені подібні світлові ігрові майданчики. Правда, нашому місцевому варіанті цей варіант цивілізований гойдолок якийсь куценький. Як то кажуть, світять, але не гріють. Адже не можна ж вважати пару горсточок піску, якими чомусь ці дошки присипали, нормальним покриттям для ігрової зони. Та й доцільність появи гойдолок, наприклад, на Грецькій площі вельми сумнівна. В таком виде и сейчас, когда у нас рушатся фасады, когда у нас коммунальная служба оббивает декоративные элементы с фасадов, когда у нас уничтожается историческая часть города и когда у нас хаотическая застройка, когда у нас побережье черт знает чем застраивается, непонятно на каком основании, когда у нас сбивается лепнина, когда у нас уничтожаются здания. Посреди всего этого, ну мы уже говорили, все эти арт-объекты, все эти милые скульптурки, все эти милые качели, насколько бы они ни были хороши, но они смотрятся абсолютно неуместно. Так, звісно, в місті є на що витрачати гроші. І, звичайно, розвивати туристичну привабливість Одеси краще відремонтованими старовинними будівлями, також, як і освітлювати вулиці ліхтарями, а зовсім не гойдалками з лампочками. Протягом всього року тривала в Одесі забудова рекреаційних зон. Так, тільки за один місяць на території багатостраждальної Аркадії з'явилися відразу декілька майбутніх будівельних майданчиків, обнесених парканом, які майже остаточно перекрили звичайним городянам доступ до моря. Одеська Аркадія все більше нагадує обличчя відомої кінодіви, колись молодої та красивої, але яка так часто зверталася до бездарних хірургів, що обличчя її через нескінченні підтяжки більше стало нагадувати певну частину тіла, яку, скільки не прикрашає, все одно буде залишатися повною, ну, самі знаєте чим. Ось і Аркадія все більше нагадує місце нижче спини. Почнемо, мабуть, зі спуску з боку Гагарінського плато. Весь аркадійський схил перетворений в суцільне сміттєзвалище, причому видно, що звалюють сюди буквально все – від харчових відходів до матратів і якихось сухих гілок, чомусь теж скинутих сюди. Навколо сміттєзвалища численні нічні клуби, ресторани і навіть дитячий майданчик. Не дати не взяти – елітний район. Нехватка урн. По трасі здоров'я, мабуть, ми шукали минут 20, мабуть, куди стаканчик викинути. Да. Ну, сміття то таке, сміття завжди прибрати можна. Чого не скажеш про спорудження в Аркадії нових об'єктів. Нашій знімальній групі зустрілися відразу три обнесених будівельних парканом майданчика, які явно перебувають у стадії підготовки до будівельного процесу. За одним з таких парканів, що й було зафіксовано одеськими активістами, ще два тижні тому почалася бурхлива діяльність розчищення території від лавок, столиків і іншої атрибутики пляжного кафе. Много строительних забурок, тому що я смотрю, ну, там появилось. И там появилось, ну, там детскую площадку строят, это хорошо. Ну что, это маленькая совсем. И вот здесь еще строительный забор, я так сверху посмотрела. Да, там есть. Что новое появилось? Ну мы не знаем, что. Не знаете? Ну вы сейчас гуляете, а что там было раньше, не подскажете? Какой клуб какой-то? А там ничего не было. Да? Там не было ничего. А скорее всего будет. Нет, недавно. А что там было раньше, потому что? Наливайка какая-то очередная. А что сейчас, ничего не известно? Нет, не знаю. А как вы думаете, что будет? Ну, что-нибудь коммерческое, естественно. Смотрю, столько строительных заборов появилось. О, так вот, очень тут вот. Изменилось. Да, да. Вот забрали тот самый был кусочек для пенсионеров. Вот эта часть? Да. А теперь смотрите, все закрыли заборами, что-то будут там строить.
Ніякої вивіски або інформаційного щита на будівельному паркані немає. Але можна не сумніватися, ще шматочок Аркадії ненав'язливо буде відкусаним у звичайних одеситів, яких навіть забули попередити, заради чого, власне, вони тепер не побачать моря. Цікаво, що табличка з інформацією про будівництво є лише на одному з парканів. Там, в рамках благоустрою території якимось підприємством товариства «Жемчужина», з'явиться дитячий майданчик. По сусідству з благоустроєм від «Жемчужини» обнесена парканом ще одна досить велика по площі територія. Даже ж нигде не написано, що здесь буде. Да. Как это ну, так? Раньше забрали, в прошлом году было тут какое-то кафе, столики, что только пройдешь к морю и все. И мы сидели всегда на бордюре ниже, там, на травке. А сейчас вот это все, мы за то, что вот это убрали. А вот здесь... Ну, а я не знаю, мы видим вот это, мы думаем, что тут, наверное, вообще будет какое-то грандиозное сооружение. Як нам вдалося з'ясувати, цей будмайданчик також відноситься це до тієї ж жемчужини. Я связывался с профильным заместителем господином Рябаканем и уточнял, что за строительство ведется в Аркадии, есть ли соответствующие документы надлежащие. Ну, мне было, скажем так, ответственно заявлено, что идет строительство бывшего так называемого кафе, который называется «Жемчужина». Единственное, что на сегодняшний момент, как мне опять же было сообщено, что высотность и площадь застройки пока это неизвестно, потому что в данный момент идет укрепление непосредственно берега укрепления. Дивно про те берегозміцнення. Це що виходить, зміцнюється берег за допомогою вирівнювання величезній території, включаючи частину схилу. Там щосили працює спецтехніка, яка практично повністю розчистила зону. З боків величезні земляні насипи зібраної землі. А ще можна помітити різного діаметру труби, підготовлені для прокладки. Що говорить скоріше не про зміцнення берега, а про майбутнє грандіозне будівництво, яке ось-ось почнеться. Весь рік в місті нещадно знищувалися зелені зони, які стрімко перетворювалися в торгові ряди. Так, наприклад, в лютому на Таїрова між будинками 11 і 11В по проспекту Академіка Глушка зелену зону почали забудовувати павільйонами. Місцеві жителі були здивовані. Для чого тут потрібні нові торгові точки, якщо поруч знаходиться два ринки – Південний і Київський? Сьогодні в Одесі забудовують все – схили, пляжі, парки. Часом це доходить просто до абсурду. Так, на проспекті Академіка Глушка між будинками 11 і 11В ще зовсім недавно була зелена зона. А зараз ця пішохідна алея дуже швидко забудовується торговими павільйонами. З урахуванням того, що з одного боку розташований Південний ринок, з іншого – Київський ринок, виникає питання – для чого тут нові торгові точки та ще й на зеленій зоні? Городяни, які проживають в цьому районі, одноголосно відповідають, що проти цього. Это просто ужасно, вот эти ящики. Вот куча магазинов, рынки вообще пустые. Загрузите их всех туда. Вот эти вот торговли между домами. Поместите их на этот рынок, поместите на тот. Для чего это? Это ужасно. Людям, ну пусть вентиляция воздуха будет, чтобы вы чем-то дышали. Ну, это ужасно. Детям гулять негде. Ну, смотрите, мы что, тут в очередях стоим с этими ящиками? Ходим, там что-то покупаем, это страшно вообще. Отвратительно, отвратительно. Уже скоро и дышать нечем будет. Все будет застроено. Того, що у нас зробили дорогу, так у нас тепер як автодром. Все время ходять машини, невозможно перейти на ту сторону. Це не должно здесь бути. Здесь должно бути в нужном місці на ринку. Набагато корисніше і приємніше для одеситів було б бачити на цьому місці зелені насадження, лавочки, дитячі майданчики. А то в даний момент зелена зона вздовж алеї перетворюється на стихійну торгівлю. Крім того, що це псує естетичний вигляд міста, забруднює його, таким чином у одеситів ще й відбирають зелені зони, яких в місті з кожним днем стає все менше. Варто нагадати чиновникам, що хоч іноді потрібно діяти в інтересах городян, а не в своїх особистих. В даний момент темп відновлення зелених зон не можна порівняти з темпами забудови міста та вирубки дерев. Адже якщо місто не змінить політику забудови, то вже скоро постане питання про те, де ж висаджувати нові дерева. Тому як скоро ми взагалі забудемо про те, як вони виглядають. Вже більше року одну з центральних вулиць міста нещадно розбиває великовантажний транспорт. Справа в тому, що на вулиці Єврейській повним ходом йдуть будівельні роботи. Так, кожен день вантажівки тонами привозять сюди будівельні матеріали. При в'їзді на будмайданчик постійна пробка. Вантажівки загороджують приїжджу частину і при цьому можуть по півгодини стояти в очікуванні своєї черги. Бруківка не витримує такого навантаження і в багатьох місцях вже просіла. Всі
естественно, негативно. Потом обычная машина не может проехать, даже та же маршрутка и так далее. Пешеходам теж тяжело ходить по разбитым дорогам. Крім розбитої дороги, вулицю Єврейську тепер ще й заливають брудом. А все тому, що одного разу наш міський голова їхав за вантажною машиною, яка забруднювала перед ним дорогу. Після чого вирішив, що необхідно провести перевірку будівельних об'єктів на наявність на їх територіях мийки для автотранспорту і спецтехніки. Что происходит? Колеса не моют, но при загрузке машины отсутствие там, или, допустим, там, тента какого-то. А зачастую грузят так, с горкой, знаете, как называется. И вот он едет по городу, все это с него сыпется. Я, например, ехал за такой машиной, это было в прошлую субботу или воскресенье. Вот такая машина выехала при маленьком дожде, небольшом дожде, а при большом не говорю, это все вимивається, виносяться на проїжджу часть. Мийка – це, звичайно, добре, але тільки нормально обладнана, а не для галочки. Хто буде за цим стежити? Тепер вся грязь, яку змивають з вантажівок, розноситься по вулиці Єврейській. У першій половині дня ще куди не йшло, а під вечір пройтися тут просто неможливо. Ось видно залишки вчорашнього. За ніч болото трохи підсохло, але запевняємо вас, до вечора тут знову будуть величезні потьоки з глини, піску і бруду. Ось вам і мийка, від якої місто забруднюється подвійно. Унікальні, рідкісні та красиві будівлі старої частини Одеси катастрофічно потребують ремонту і реконструкції. Будинки, що представляють архітектурну та історичну цінність, продовжують руйнуватися. У лютому відбулося обвалення частини карнизу і ліпнини старовинного будинку на вулиці Осипова. Як показує практика, одеські чиновників нічому не вчать навіть власні помилки. Здавалося, вже давно прийшла пора впритул зайнятися порятунком історичного центру міста, його чудовою архітектурою, залишеною нам у спадок, який сьогодні так успішно знищується абсолютною бездіяльністю міської влади щодо пам'яток архітектури. Поки мерія тільки планує виділити гроші на ремонт фасадів невеликої частини будівель, інші можуть капітальних ремонтів просто не дочекатися. Так, в центрі міста на вулиці Осипова сталося обвалення з фасаду будинку, побудованого майже 200 років тому фрагменти ліпнини. Про це повідомляє видання «Одеський паблік». Причому сталося це о 9 годині ранку, якраз тоді, коли люди поспішають на роботу і не надто звертають увагу на те, що діється у них над головою. Цього разу обійшлося без жертв, на щастя, ніхто не постраждав, але гарантії, що наступного разу цегла знову пролетить повз, ніхто не дасть. Про талановитих людей, які стояли біля витоків обласного телемовлення, напередодні 2019 року у видавництві «Астропринт» вийшла унікальна книга під назвою «Йдемо на телік», присвячена заснуванню в Одесі телебачення. На сторінках книги також можна зустріти ім'я відомої журналістки Людмили Іванівни Чекової, яка і зараз радує одеситів і не тільки своїми телепередачами. Автори цієї унікальної книги прийшли в студію телекомпанії «Круг», щоб особисто вручити Людмилі Іванівні книгу, частиною якої вона є. В этом году у нас вышла книга «Идем на телек». А телевидение, его основании в Одессе, оно начиналось еще в 50-е годы в Одесском институте связи. И все люди, которые в нем работали, были его частичкой, не просто работниками, его частичкой. Я дарю вам эту книжечку, поскольку вы тоже являетесь частью этого телевидения легендарного одесского. Спасибо, Наташа. Которое гремело тогда на всю страну. Два десятиліття свого життя Людмила Чекова присвятила державному телебаченню. І за цей час накопичила в своїй пам'яті безліч цікавих і пізнавальних епізодів, про які може розповідати годинами. Кожна фотографія – це кусочок серця. Кожна. Стільки, скільки зв'язано з цим государственным телевидением, это можно рассказывать часами, потому что настолько она была насыщена, и каждый день приносил какие-то новые сюжеты. Відзначимо, що розповідь починається з подій 1949-1950 років, коли на кафедрах і в лабораторіях легендарного Одеського електротехнічного інституту зв'язку створюється навчальна база, на якій викладачі і студенти починають роботу над створенням експериментального телебачення. Ідея написання такої книги з'явилася ще кілька років тому, але тільки зараз вдалося втілити її в життя. Автори книги «Ідемо на телік» зібрали воєдино творчі миті того, як експериментальний телецентр перетворювався в професійну студію. Книга являє собою своєрідний документ з напівзабутими на сьогоднішній день фактами, подіями та іменами.
Идея написать эту книгу витала в воздухе давно, еще когда был жив Василий Салабай, и собирались материалы для нашего небольшого музея. Но прошло достаточно много лет, пока уже Анна Николаевна и я, мы принялись за эту работу. То есть 2 года мы собирали, поддержали нас все ветераны. Они все поделились своими материалами, отнеслись к этой книге как своей. И если вначале это было просто такая работа, ну, напишем, может быть, книгу, то это просто уже стало нашей обязанностью какой-то в конце концов. То есть образовалась целая группа поддержки у нас, которые все время писали, звонили, рассказывали, делились воспоминаниями. Також в книзі є одна дуже цікава глава, яка, власне, і розкриває назву «Ідемо на телек». Почему она называется «Идем на телек»? Вот это самое интересное. Потому что раньше не было телевизоров. И вот мог бы телевизор один на всю улицу. И даже на все село. И собирались люди смотреть спортивные передачи, концерты туда. И вот они так и говорили «Идем на телек». Вот это выражение и стало названием книги. Поява книги на світ стала можливим не тільки завдяки авторам видання Ганні Бузіян і Наталії Карай, але й небайдужим шанувальникам історії Одеси. В останні роки в Одесі періодично стали з'являтися мурали – гігантські картини на стінах, які роблять будинки та вулиці яскравішими і цікавішими, особливо з огляду на достаток зношених будівель в Одесі. Ідея так званого латання дірок цілком вписується в сучасне міське середовище, своєрідно вирішуючи його естетичні проблеми. Так, в лютому завдяки місцевим графіті-художникам з М97 Project перетворилася одна з стін похмурого будинку на вулиці Базарній. На ній оселився єнот-полоскун. Новий мурал, який зображає єнота, з'явився на вулиці Базарній, 23. Звірятко стоїть на ящику з-під пляшок і розвішує щойно випраний одяг художника, ймовірно, уніформу свого творця. На це вказують рукавички, з яких маленький помічник не зміг відтерти цятки фарби. А тільняшка додає одеському єноту морський колорит. Городяни такому сусідству раді. Я люблю енотов, мне очень нравится. У нас же очень много, так сказать, вандалов, которые обрисовывают стены, их портят, а это очень мило, очень красиво. Приятно смотреть. Молодцы ребята, что нарисовали, по крайней мере, этот дом хоть как-то оживился. Посмотрите на него. Вы видите, что творится? Так что молодцы. Однако есть такие, яким енот не совсем по душе. Мне больше, конечно, нравятся те, которые более монументальные. Знаете, есть на среде зданий рисуют. Вот такие мне, конечно, побольше нравятся. А так, ну теперь у меня рядом жена енотик живет. Те, що одеські графіті-художники намагаються перетворити місто, безумовно, заслуговує на повагу. А ось міській владі не завадило б докласти зусиль до того, щоб привести в належний стан будинки, тому що обшарпані стіни, красиві мурали прикрити не в силах. Таким побачили минулий рік наші кореспонденти. Ну а ми вітаємо вас з Новим роком, бажаємо вам міцного здоров'я, впевненості в сьогоднішньому, завтрашньому і наступних днях. Миру, добра і любові, терпіння і розуміння нам усім. Нехай Новий рік принесе багато приємних подій, успіхів і перемог. До наступної зустрічі. Побачимось.